13:30. Я зразу подивився на годинник після того, як почув взрив. І клуб чорного диму вирвався, потім почалось возгорання, горіло. І все сильніше, сильніше, сильніше. Ви ж бачите, що, ну, пожежники зразу не змогли приїхати, бо боялися обстрілу ще. Здання дуже пошкоджені, як ви самі можете це побачити. Я так сподіваюся, що людей тут не було. Я дуже на це сподіваюся. Я не вірю, що цей довбаний Путін піде на це. Повірте, ну, десь в голові, знаєте, ну, на підкорці страх був, що він може піти. Ну, як би це сказати, ну, ми всі сподівалися, що в нього хватить глузду не робити це. А зараз ми бачимо, що це не людина, що це фашист.